Кампанія брудна, результати неочікувані. Так охарактеризував позачергові вибори до парламенту кандидат у народні депутати України по 158-му виборчому округу Олександр Сугоняко. Він проходить до Верховної Ради і обіцяє зробити все, щоб максимально швидко відродити напівзруйновану економіку та повернути довіру людей до влади. Потрібно швидко сформувати уряд і реалізовувати всі ті програмні засади, які вже президент неодноразово озвучував, програму 2020, тобто швидкий шлях в Європу, зупинення агресії і війни на Сході. Зараз дуже важливо, щоб навесні, не пізніше березня, було перезавантаження всіх місцевих гілок влади. Експерти називають перемогу Олександра Сугоняко у своєму окрузі цілком передбачуваною. Утім, пророкують новому обличчю недовговічність на політичному олімпі. Зокрема, як ударівцю. Я думаю, що обрали його на один строк, бо занадто швидко в нас політична кон'юнктура змінюється. Він представляє таку політичну партію, як «Удар», яка зараз буде сходити з політичної арени. Я думаю, парламентар, він буде спокійний, він буде в цілому підтримувати політику президента, він не буде тушкою.